Мистецтво у чистому вигляді, без певного значення чи моралі. Саме так свій загадковий перформанс під назвою «Інтерполяція» описує його автор Андрій Богун, керівник херсонської студії «Простір», який вже близько 2 років веде свою творчу діяльність у Кривому Розі. Сам перформанс, який має назву «Інтерполяція», він покликаний визивати якісь асоціації і смислові зв'язки в самого глядача. Тому що часто після перегляду люди підходять і питають, а що саме ви вкладали? Я вкладав те, що ви побачили. Тобто іде серія певних образів, які в людини всередині в голові або ж осідають, або проходять непоміченими. Вистава «Інтерполяція» стала прем'єрною на новому творчому майданчику, що отримав назву «Кварта Плюс». Створення цієї платформи – спільна робота тандему Андрія Богуна та керівника театру одного актора «Аве» Павла Осікова. Я завжди мріяв, щоб от театр одного актора «Крик», у них є своє приміщення. І ми хотіли, щоб у нас було своє окреме десь там в центрі міста. Раніше ми бігали по орендах, а сьогодні у нас буде своє місце у мене. І як Павло Осіков, театр одного актора «Аве», і також митець Андрій Богун, також різнопланова особистість, у нього є свій театр, студія «Простір», і от ми об'єднали зусилля, театр одного актора плюс студія «Простір», Павло Осіков плюс Андрій Богун дорівнює «Кварта плюс». Майданчик відкрився у стінах «Ветерано піци». Його керівник Олександр Овчаренко підкреслює, колектив ресторану завжди прагне до здійснення цікавих проєктів, які можуть урізноманітнити атмосферу закладу. Ми завжди прагнули до якихось нових проєктів, і наші друзі «Кварта плюс» запропонували співпрацю. Ми вирішили щось спробувати новеньке. Зараз і так тяжкі часи, і якась культурна така програма для людей хоч трошки буде розбавляти ці сірі часи. За задумом авторів, «Кварта плюс» виконуватиме функції не лише театрального майданчику. Тут проходитимуть вечори поезії, заняття школи дикторства на голос, тренінги з ораторського мистецтва, художні виставки і не тільки. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.